Всім привіт, друзі, з вами Юра Пема, і зараз я з вами поділюсь своїми секретами, фішками, як я апнув недавно 12 тисяч ММР, розкажу, як це все було і як я до цього дійшов. Я грав спочатку на керрі, десь мені років було 14-13, я вже чесно не пам'ятаю. Я дійшов десь до ранга 500 Європи, топ-500, і далі не міг апнути. У мене був ще трошки тоді слабкий комп'ютер, я ще на це трохи скидував проблему, що, якби, що в цьому проблема. Потім я вирішив пересісти на офлейн. Мені здавалося, що крута роль, що ти можеш робити багато імпакту на карті. І вона мені в цілому подобалась. Я багато слідкував за офлейнерами і вирішив на неї пересісти. Як тільки я пересів, я зразу отримав інвайт в команду, яка дуже сильно мене, як оказалось, імпровдувала. Взагалі десь з класу так 4-7 я грав з братом на одному аккаунті. Но потім я вирішив стати таким трохи самостійним і створив свій аккаунт, на якому я відкалібрувався зразу десь, здається, 3900 ММР чи скільки, що я отримав легенду 5. І якась, я десь дуже швидко дійшов навіть до там далі, взагалі проходив на ізі. Не було для мене проблеми, тому що вже досвід, щоб прийти туди. Потім десь клас 9 чи 8, здається, кінець 8. Я літом грав кожен день там, по ігор 12. З інтернет-другом, скажімо так, сиділи на рапірах. Потім він в моменті там почав грати на бруді, здається, якщо не помиляюсь. І він апнув Титана. А я сидів на другому дивайні, такий не розумів, чому я не можу так само. І я вирішив також попікати бруду. Я апнув Титана дуже швидко. Оказується, що це було не так легко. Я вже подумав, що я пройшов доту. Потім я зрозумів, що це взагалі, що це настільки початок, що я навіть не міг собі представити. Лоу ММР період я грав десь з 3900 до 5000, я грав на Phantom Lancer. Це один герой на кері. Я просто на інших героях не міг грати, їх, очевидно, банять. І я не можу далі пройти, а я хотів дуже далі пройти. І в моменті вирішив, що треба додати сигнатурки. Пересів на трійку, і там вже, граючи там кланвари, граючи всякі мінімальні кваліфікації, якось додавалися по чуть-чуть герої. І зараз, я думаю, в мене дуже хороший пул героїв. Коли мене покликали в академію, не на тест просто от покликали, мене не тестували, просто покликали. У мене десь на той момент було топ-700, топ-600, це десь, якщо не помиляюсь, в районі 7800 чи 8100 ММР. Взагалі було не прямо багато. І в мене взагалі ні одного героя не було ще на трійці, тому що я тільки як тиждень пересів. Але якось наігралися герої, і тепер пул великий. До того, як я грав в Наві, це зовсім різні речі, це небо і земля. Тобто я набагато краще почав виділяти увагу на такі моменти командні більше, а вони насправді дуже сильно вирішують в іграх всіх абсолютно, навіть в пабліку. І в цілому просто ти дивишся реплеї, ти розвиваєшся постійно, ти стаєш з кожним днем набагато краще грати, і завдяки цьому ти апаєш ММР. Напевно, від 9 до 10 тисяч. Це от період від 9 до 10 тисяч, це був найважчий, я не міг пройти бар'єр 9 і 10 тисяч. Було дуже важко. Нехватка героїв, здається, в пулі. І ще я тоді, скажімо так, не прям сильно відрізнявся від того, як було на початку самому в академії, і від того. А зараз, мені здається, я так апнув ММР тільки тому, що я набагато краще граю просто. Величезний пул героїв – це перше, що помінялось. Друге – це я почав відноситися до доти як не тільки до мрії, а як до роботи, скажімо так, і хобі. Це стало всім моїм життям, грубо кажучи. В ментальному плані мені дуже сильно зараз помінялось те, що я перестав горіти, флеймити і звертати увагу на людей, які мені щось кажуть в пабліку. Тому що в моменті я зрозумів, що на це йде, по-перше, багато сил, багато часу, і це взагалі ніяк не допомагає, це наоборот тільки шкодить. Як я тільки забрав це з своєї голови, куча ігор, які я, здавалось би, вже не виграти, я виграв. Тільки тому, що я не почав флеймити, просто заспокоївся і продовжив грати. Для мене, наприклад, топ-1 — це Азера Міпо. Азера його ніхто, по суті, не пікає на офлейн, крім мене. Але я на ньому взагалі майже не програю. Бруда, Бісмастер. Взагалі, скажімо так, юніти з підконтрольним контролем — це
мої любимі герої, на яких прям виходить грати, я об'ясню чому. Тому що в них є демедж по таверам, а це дуже хороший аспект, тому що ти можеш забрати Рошана після вишки, після файту, виграного файту підтився зламати і захватити перевагу гри. Зараз, я думаю, не вартує пікати якихось героїв типу Андерлорда, які купляють аури. Мені здається, вони такі більш юзосами стають. Зараз гри дуже довго йдуть, всі затягуються. І буде непогано, якщо ти якийсь офлейнер, який може в моменті стати керрі, який буде вбивати саппортів, робити величезний імпакт. А якщо в тебе будуть аури, то ти будеш, ну, скажімо так, не дуже корисний для команди. Я раджу всім, хто хоче апнути ММР на позиції офлейн, дивитися 33-го. Або інших. Ну, коротше, я раджу 33-го дивитись. Він найбільш такий фішечний, найбільш технічний, найбільш розумний, на мою думку, гравець. В нього кожна гра — це якась загадка, яку ти намагаєшся розгадати. Коли ти її розгадаєш, ти імпровуєшся. Тому що кожна його дія, вона щось собою, щось замислює цією дією. І це дуже корисно, на мою думку. Дивитися пару реплеїв зранку, там, коли ти тільки-тільки проснувся, наприклад, а потім зразу ригаєш ММ. Ще дуже важливо на офлейні розуміти момент, коли ти можеш грати жадібно, коли не жадібно, коли ти можеш забрати фарм на карті, коли тобі треба його залишити. Тобто ти маєш вміти грати в карту. Ти маєш, виходячи з свого піку та ворожого піку, розуміти, як ти маєш грати. Ти можеш грати через аури, ти можеш грати в саппорта, скажімо так, ти можеш грати як керрі. Тобто забирати весь фарм з карти, а керрі буде менше фармити. Він буде грати таку роль тройки, скажімо так. Тобто варто розуміти саму гру, героїв і так далі. Зараз в мене мінімум, такий я поставив собі норматив, грати по мінімум 8 пабліків. І так виходить, що якщо ми тренуємося, то ще 4-6 кавешок. Тобто в сумі десь ігор 10-12 виходить, ой, 12-14 виходить за день. І я вважаю, що це, ну, хороший... Хороше тренування тебе. Ти кожен день механічно добре граєш і розвиваєшся. І не сильно втомлюєшся, тому що граєш, ну, маєш, так, скажімо так, графік. Якщо в тебе ще немає ніякого досвіду гравця, якщо ти ще раніше круто не грав, тобі стопудово потрібно грати супер багато. Щоб, ну, просто потрібно багато грати, як і всі це роблять. Ось мої 5 порад, щоб апнути рейтинг. Перше — це дивитись 33-го реплеї. Це дуже важлива частина. Ну, якщо ти хочеш прям сильно стати офлейном, то треба 100% дивитись 33-го. Друга порада — це спамити героїв, щоб апнути ММР. Це також знаходиш 2-3-4 героя, більше, здається, не думаю, що потрібно. Їх спамиш, апаєш рейтинг. Це дуже просто. Третя порада — це до кожної гри підходити з холодною головою. Спокійно грати, ні на що не звертати уваги. Це також важливо, я думаю. Четверта порада — це дивитися свої реплеї. Це дуже вам сильно допомагає, якщо особливо ви програєте. І старайтесь в реплеях не шукати винуватого когось, крім себе. Тобто, якщо щось сталося і це не залежить від себе, просто пропускайте. Шукайте моменти, де винуваті тільки ви, і робіть з них висновки після матчу. П'ята — це грати доту тільки, якщо тобі це в кайф. Тобто, якщо тобі щось не подобається, ну, якщо тобі дота не подобається, ну, то вряд ли щось вийде, на моя думка. Я можу сказати, що я чуть-чуть піднявся в скілі, і я ще дуже далеко куди рости. І я буду рости, старатись. Це були мої фішки, мій досвід, як я апнув ММР. Надіюсь, ви також по них зможете апнути рейтинг. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Буде багато контенту для вас.